не дивно, що саме я буду озвучувати наступних наших гостей, тому що студії сучасного танцю «Альянс» виповнилося 20 років. Величезна дата. І, знаєте, от трохи детальніше хочеться розказати самому, але краще за наших колег ніхто цього не зробить. Тож про наших гостей трохи детальніше. Зразковий колектив «Студія танцю «Альянс» був заснований у 1999 році. Цьогоріч вони відсвяткували свій 20-річний ювілей. За цей час вихованці студії танцю ставали призерами та чемпіонами багатьох міжнародних та всеукраїнських танцювальних конкурсів. Багато виходців з «Альянсу» стали відомими танцюристами та хореографами. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо, по-перше, вас такою визначною вже датою. 20 років – це, як то кажуть, не хухри-мухри. Як пройшов концерт? Спеціально, я бачила фотографію, я бачила багато відео, викладають всі, а у вас багато їх вже, учнів. Всі викладають, і це було таке дійство велике, був повний зал. Трохи від вас розкажіть, як ви організовували цей концерт? Так, дійсно, 20 років – це вже ювілей, дуже важлива урочиста дата, тому ми намагалися, щоб всі наші дітки, всі учасники нашого колективу прийняли участь в святкуванні цього заходу. Тому ми святкували в два дні. 1 червня відбувся гало-концерт за участю всіх наших команд, а це біля 50 груп діток від 4 років до 18, та наш тренерський основний склад школи. Концерт відбувся в літньому театрі, так дійсно був повний зал глядачів, батьків, наших друзів, тобто все було дійсно урочисто. Також відбулася церемонія нагородження наших кращих учнів. Є такі діти, які займалися в нас по 10 років. Від 7 до 15 років є такі дітки, які займаються в нашому колективі. Тому, звичайно, ми нагородили їх спеціальними призами. Дуже приємно було отримати нагороди від нашого міста, від області, від управлінь. Це така відзнака нашої роботи в колі наших батьків, друзів, глядачів. Дуже приємно. Ну і 2 червня, на другий день, ми презентували нашу танцювальну постановку, виставу під назвою «Мрій», тому яка зібрала, в якій приймала участь наш основний склад та тренерський. Ось, до речі, хореограф-постановник Наталія Щербина, яка є ідейним таким нашим натхненником. Наталія, як вам вдалося, чого черпало натхнення для того, щоб зробити цю постанову? Ну, скажу сразу, це було не зовсім легко, але прийдя сюди, в цей колектив «Альянс», я була дуже сильно вдохновленою від того, які тут діти займаються. Коли? А давайте, коли ви прийшли? Коли прийшли, хто був тренером? Я прийшла 2 роки назад, але тренера у мене тут не було. А тобто ви вже готова, танцівниця була? Так, так от вийшлось. І мене дуже вдохновило, була така дата 20 років. Я понимаю, что это должно было быть что-то грандиозное, и я поняла, что нужно собирать детей и нужно творить какое-то действительно очень крутое шоу. Я понимаю, что здесь есть очень классные танцоры, и благодаря им мы могли показать какое-то шоу. И мне сразу в голову прилетела такая мысль «мечтай». Тем более Наталья Николаевна, я думаю, мечтала давным-давно создать такой коллектив, да, и дойти до такой даты 20 лет. Вот, и я думаю, почему бы и нет, и не сотворить, и не показать вот это все. Благодаря танцам мы смогли это сделать, мы собрали детей. И как бы главная наша идея была, это зрителю донести, что нужно мечтать, нужно идти к своей мечте. Мечты бывают маленькие, мечты бывают большие, но если в них поверить, и если не опускать руки и проходить все эти трудности, все твои препятствия, которые становятся у тебя на пути, то можно все-таки к ним дойти. Вот с этого привода я хотел бы все же таки сгадать. Пані Наталія, та что ж там пані? Наташа, давайте сгадаємо, як це було 20 років тому, з чого все починалося. Тому що всі ми знаємо, що «Альянс», там вже кожна друга людина в місті пройшла через «Альянс». Як це починалося? Так, якщо згадувати цей далекий 99-й рік, ми розпочинали з розклеювання афіш по місту, там від руки написані такі афішки були, що набираємо, запрошуємо.
Ось, я коли розповідала дітям, що не було там телефонів, комп'ютерів, все було на касетах, ми робили ці записи, потім, щоб змонтувати ці записи, це була якась така грандіозна подія, якусь фонограму. Не було можливості, не було інтернету, було відеопрогравачі, ці касети, які там, ну це вже навіть пізніше. Тобто все розпочиналося, називаємо так, з касети. Ось, я так думаю, що, можливо, ви також це пам'ятаєте. Розпочиналося з команди 5 осіб. Давайте згадаємо, хто це був? Паша Енерджайзер, якщо згадуєте. Дівчата Оля, Юля і Дмитро. Дмитро Алєва? Як він? Ну, це вже пізніше, це вже пізніше, якщо згадувати, це саме перший склад. Але що нам дуже так вплинуло, це такий напрямок брейкданс. Він був настільки яскравий, незвичайний, на той час не було сучасного, ну, сучасний танець стільки зароджувався, якісь були такі рухи хіп-хопу, якісь базові такі рухи, які ми дивилися з відеокасетом Джексона, наприклад, да? Ми дивилися, щось копіювали. Ось, і завдяки розвитку брейкдансу до нас приєднувалося все більше молоді, які дуже сподобався цей вид танцю, який мав на меті можливість виразити себе, бути не таким, як всі, проявити себе. І після того, як почали приєднуватися хлопці і дівчата, нас вже було 50, потім 100, потім ще більше. І я так гадаю, що якийсь час ми були як навіть столицею брейкданса Чернігів. Було да, таке, було, це правда. І наші танцори по всій Україні і за межами навіть України були такими вже відомими. І ось хочу, мабуть, передати слово Андрію. Він трошки пізніше вже приєднався. Андрій, але... я пам'ятаю його ще, коли він був таким от. Але він виріс в нашому колективі, так, він пройшов, мабуть, скільки тобі було років? 8, десь 9. І, так, і весь цей час ми разом зростали, досягали успіху. Зараз вже Андрій викладач з великим стажем, тренер. Тому, мабуть, трошки про брейкданс. Андрій, розкажіть нам, будь ласка, знаєте, хочеться, якщо ви вже так вже давно в цьому колективі, щоб ви нам розказали про конкуренцію. У вас не так їх багато було конкурентів на той ще час, але всі знають, що потужний був ще колектив The Best. От трохи розкажіть про це, ваші, можливо, спогади, як ви там зустрічалися на танцполах. По поводу брейкданса і по поводу колективу? По поводу брейкданса, тому що ну, він трошки... Взагалі-то про брейкданс я тобі можу сказати. От поки що Андрій буде думати, що тобі сказати на це. Що колись, коли починали, тоді були команди і всі займалися по своїх залах. Ніхто до кого не пускав, окрім Альянсу. Тому що у них була найбільша база. Тоді, ви там вже займаєтеся наразі? Так, і там, і в інший зал. От. Там, де я зламав руку. О, так, і всі займалися окремо. І потім вже прийшов час, коли вже брейкданс став масовим, настільки там па-па-па, то всі... І в якому році прийшов до Альянсу? У 2002-му десь. От, а я в 2000-му році займався. Я почав займатися у 2000-му році. Чого ти так дивишся на мене? Все, я замовкаю. Давай. 2002-2004, да, на самом деле такое было, по разным залам все занимались. Придешь в какой-то другой зал, все, нет, он Альянс пришел, нельзя. Ну, там фишечки. Да, там все, там что-то это. Какие-то другие города, когда приезжаешь на соревнования, сразу, вот, Альянс приехал, все, наверное, будет жесть. Чому ви саме обрали саме цей колектив для себе? Чи, можливо, для вас обрали батьки? Ну, тому що брейкданс, на самом деле, в Чернігові зародився тільки в Альянсі на той момент. Більше нігде його не було, і постепенно-постепенно він розвивався, вже в інших колективах з'являвся. Вот, і так і залишився з цих часів. Давайте згадаємо. Ви вже виростили не одну купу танцівників, професіоналів своєї справи. От хто є такий, от, ну, прям... The best. Best of the best of the best of the best. Ну так, умовно кажучи. Хто з випускників є такий? Прям назвати прізвище, ну, мабуть, я не буду, тому що когось можу забути, і щоб ну, не було якихось таких незрозумінь. Але дуже приємно, дійсно, що за ці роки ми випустили багато дітей, які, по-перше, в сфері хореографії досягають успіхів, хтось працює в різних балетах, хтось працює з зірками естради, наші дівчата, хлопці. Хтось працює за кордоном в різних і шоу-балетах, і тренерами.
учителями, викладачами хореографії. Я дуже пишаюся тим, що, ну, мабуть, 90% нашого складу тренерського – це є наші учні. Ось як Андрій, наприклад, так прийшов до нас, будучи ще малим хлопцем, виріс в нашому колективі, отримав освіту спеціально вчителя хореографії і зараз передає своє знання, вміння вже дітям. Ось тому дійсно є чим пишатися, ким пишатися, і як так була така шутка, що 20 років це лише початок. Так будемо сподіватися, що і наступне покоління буде. Давайте трохи статистики. Ну, от наразі, от на 20-річну дату, скільки у вас є учнів і тренерів, можливо. Так, ну тренерський склад біля 15 осіб у нас, є такий основний тренерський склад, є молоді наші також учні, вихованці, які допомагають нам. Навчаються біля 600 учнів, діток різного віку, бо в нас є кілька філіалів, де ми займаємося. Тому дуже у нас така велика команда потужна і вже, на жаль, чи це така дуже навпаки приємна ситуація, що в нас немає такої зали, щоб ми зібралися всі разом і провели свій такий навіть звідний концерт. Бо від 600 учнів, кожного є мама, тато, ще глядачів, які хочуть прийти. Це ми дуже, у нас програми до 4 годин ми розтягуємо. І це лише... це нормально. Да, десь 5 – це у них нормальний розмір програми. Так, я їх просто декілька разів, і це вже ти виходиш і... Так, це, ну, 50 номерів – це в середньому, це лише, щоб група показала один номер, а в одній групі може бути 2-3 номери. Тому нас багато, нас дуже, нас драйвово, дуже такі у нас програми, вже наші дітки і батьки знають, що це надовго, треба багато сили, енергії, але ми дуже раді, що нас стає все більше кожного року. Результативність і, власне, те, що ми бачимо на сцені, залежить здебільшого від тренерів, від того, як вони викладають, що вони викладають, які танці вони ставлять. Які вимоги у вас до вашого тренерського складу? Ну, по-перше, хочу зазначити, що сучасний танець – це дуже особливий вид хореографічного мистецтва, тому що він постійно розвивається шаленими темпами. Так? Якщо в інших напрямах хореографії є такі сталі традиції і база, яка була прийнята 50 років, 100 років, як класична хореографія народна, вона мала як змінюється, так адаптується. А сучасний танець, він розвивається навіть не кожного року, а кожного місяця. Відбуваються нові тенденції, нові рухи, нові стилі, які залежать від трендів в світовій музиці, наприклад, так, в світовій моді, від впровадження інноваційних технологій в усі сфери життя. Тобто ми повинні розвиватися постійно, ми не можемо стояти на місці. Тому стільки багато проводиться майстер-класів, фестивалів, які ми повинні, нам потрібно в них приймати участь, щоб бути на плаву, як то кажуть. От якраз до тренерського складу буде запитання. Яким чином ви от тримаєте себе у формі? Де буваєте, що бачите, яким чином розвиваєтесь? Ну, ми постійно їздимо на майстер-класи, це не важливо, може бути. А, в основному в Києві є танцювальні студії, ми теж їздимо к танцорам, повищаємо свій рівень. Вот. Также мы сами можем развиваться, приходя в зал, находиться там 6 часов, выдумывать что-то новое, как бы всегда держим себя в форме. У мене питання до вас. От ви ж прийшли 2 роки тому вже до такого відомого колективу. Чому саме Альянс? Чому іменно Альянс? Іде до цього займалася. Давайте так же всю правду. А так подивилися на Наталю, це можна казати? Начинала займатися в інсайді. Ага. І потім, ну, тому що мені дуже подобались тут танці, тут насправді дуже хороший колектив. Дійсно, от Альянс, Союз, іменно сім'я. І іменно тут я себе чувствую дуже уютно і комфортно, тут завжди є підтримка. Как со стороны директора, это очень большая поддержка. Ты тут можешь действительно развиваться, вдохновляться. Ты можешь носить какие-то свои идеи, и ты понимаешь, что тебя могут в любой момент поддержать и даже сказать, да, давай, Наташа, делать, это будет очень круто. Андрія, до вас запитання. З дітками працювати, ну, є така думка, що не надто легко. Так, як ви вибудовуєте оцей зв'язок, так, щоб вони розуміли, що ви від них хочете, і виконували це потім на сцені? Так, як ви хочете. Я не знаю, это... Ну, это, там приемы, методы какие-то у вас большие, это большие года, практики, это все, как оно...
прибывает и прибывает. Поначалу было очень сложно, так как я не знал, как с ними общаться вообще. 20 человек в зале, и надо каждому. Кто-то побежал, кто-то убежал, кто-то кого-то не заметил. И надо каждому как-то это все объяснить. Но с каждым годом ты уже понимаешь, что вот надо их построить, надо рассказать. И все, мне много дал педуниверситет. То есть рассказал, как это делать. Много дала вот Наталья Николаевна, как директор, как настоятель, рассказывала тоже. И по чуть-чуть начало получаться. Наталья, ви зараз танцюєте? Давайте так же. Трошки є, форму підтримую, так. Ну, дійсно, вже нема можливості, знов також, якщо викладати і танцювати, це треба приділяти цьому час, так. Треба бути на високому рівні. На жаль, нема багато часу і є багато молодих таких талановитих танцюристів, які цю на хвилі, скажімо, на цій тримаються, і вони вже продовжують цю справу. Тому я як директор виконую залюбки, це моя перша така головна діяльність – бути директором, керувати, надавати молодим дорогу, просувати їх і всі створювати умови, щоб вони розвивалися і передавали свої знання діткам. Ну, а все ж таки, 20 років, що далі? Було таке вже запитання, 25, хтось сказав, що ну, 25 можете відпочивати, а там вже чверть віку треба буде знов так потужно. Ну, насамперед, я дуже пишаюся, що нам, і можу це сказати відкрито, що навіть зараз ми входимо в таку топ-десятку команд з хіп-хопу, сучасного танцю по Україні. Це дуже надскладно, тому що в великих містах відбуваються якісь відбори дітей, якісь спеціальні тренування, там більше фінансових можливостей. І ми конкуруємо з цими командами на великій сцені, на всеукраїнських фестивалях і займаємо третє, десь тройку ми входимо. Перші місця, ось Наташа, її команда Wild Child, наприклад, відома по всій Україні, і якщо там Wild Child десь дійсно казав Андрій в списках учасників, то вже є такий мандраж, що ага, це вже заявка. Тобто і інші дитячі команди, і інші вже такі досвідчені команди. Ми дійсно тримаємося, ми розвиваємося, і цю марку, це така перша така завдання, тримати цю марку, тому що це дійсно важка-важка праця. Цього ми вам і бажаємо, нехай і 20, і 50, і, можливо, і далі піде ваша справа ще на довгі роки. Нехай все це буде у вас, і батьки, і діти займаються із задоволенням. Це головне, щоб усі отримали задоволення від того, що вони роблять на сцені.